відіскопи. Дуже пощастило бразильцям, що це трапилося саме в Бело-Орізонте, якраз штат Мінас-Жерайс. Це столиця цього штату, вважається найспокійнішим. Тому нікого начебто не вбили, всі живі і всі начебто здорові. Ну а поразка збірної Бразилії, по-перше, я цього не очікував, і я згадаю, навіть наведу слова свого колеги і палкого вболівальника Бундестіму Віктора Вацка. Ось він вірив в те, що буде серія пенальті, і там звитяжні німці завдяки Нойеру виграють. Ну а вийшло так, що після 30 хвилин, в принципі, можна було не те, що там шампанське відкорковувати. Десь після кінця першого тайму можна було так напитися, що і не пам'ятати, що далі. Я вважаю, що такому немає пояснення. Є деякі речі, які трапляються, іде ланцюгова реакція і сипеться все. Абсолютно. Згорів сарай, гори хата і все. От вигоріло все. Вщент. Щоб там не говорили про центральних захисників, ну помилка, я вважаю, все ж таки. Він не випустив двох бодігардів, не поставив ні одного розумного. Ну, тобто там вся пара заточена під те, що один розумний, інший бодігард. Тіаго Сілви не було, Енріке не настільки він розкручений, і його чомусь не поставили. Але це може пояснити гол, два. Як можна пояснити Марсело, який грав, в принципі, не так вже й погано, який теж провалив цей поєдинок? Ну, тобто, якщо дивитися на крайніх захисників, то Дані Алес значно гірше проводив цей чемпіонат. Дані Алеса тут не було. Був Марсело, і Марсело зіграв так, що за один матч він провалив все, що можна провалити. Вийшов Фернандіньо, теж награв такого, що там бразильці навпаки злі, настільки навіть на Давіда Луїса, Данте та інших, а більше на Ферну. Ну, бува, коли все сипеться і нічого не виходить. Є об'єктивні причини того, чому Бразилія не грала яскраво від самого початку, того, чому вона програла. А пояснювати, чому саме 1-7, зрештою, це математикою не пояснюється. Відіскоп. Спортивне відео.